16 травня, 1174-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. Руслан Зейтулаєв знову почав голодування. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук його адвокат Еміль Курбедінов. Фігурант севастопольської справи Хізбут Тахрір зараз знаходиться у ростовському СІЗО. Руслан протестує проти вироку і репресій кримських татар. У вересні минулого року кримчанина Руслана Зейтулаєва Північно-Кавказький військовий суд Росії засудив на 7 років за звинуваченням в організації осередку Хізбут Тахрір. На початку квітня Зейтулаєв оголосив перше сухе голодування, вимагаючи припинити кримінальне переслідування кримських татар за статтями тероризм і екстремізм, допустити до нього в СІЗО представників МЗС України, а також звільнити інших засуджених по справі Хізбут Тахрір. На 22-й день через загрозу життя Руслана переконали припинити голодування. Як повідомив його адвокат, представників консульства України до Руслана під різними надуманими приводами досі не пускають. Сьогодні виповнюється 3 роки з дня арешту в Криму Олександра Кольченко. До цієї дати Комітет солідарності з кримськими заручниками запустив флешмоб в його підтримку. Там закликали усіх намалювати кота для Кольченко. На думку авторів флешмобу, чорна кішка – символ анархістів і свободи. Олександра називають тундрою, а сам він вважає себе анархістом і антифашистом. 25 серпня 2015 року Північно-Кавказький військовий суд Ростова засудив Олександра Кольченко до 10 років позбавлення волі. Сьогодні о 10-й під Верховною Радою відбудеться страта НАБУ. Члени громадської організації «Центр протидії корупції» встановлять шибеницю для НАБУ. Вона символізуватиме чергові спроби депутатів вбити незалежне слідство новоствореного антикорупційного органу. Проект закону не дозволяє детективам НАБУ розслідувати корупційні злочини високопосадовців, якщо раніше за тими ж обставинами інші правоохоронці закрили справи. За тим, як це відбуватиметься, слідкуватимуть наші журналісти. Про це у наступних випусках. А за півгодини під Радою зберуться родичі засуджених до довічного позбавлення волі. Вони вимагатимуть у депутатів прийняти закон, який би дозволив переглядати справи свавільно засуджених. Зараз таких людей, на думку правозахисників, близько 100. О 10-й дивіться пряме включення з цієї акції. Росія нарощує військовий потенціал в анексованому Криму, готуючись до наступу. Про це йдеться у відеосюжеті, опублікованому Державною прикордонною службою України. Прикордонники заявляють про те, що агресор наростив військовий потенціал півострова, постійно влаштовує провокації і веде активну розвідку. Мілітаризація Криму загрожує не тільки Україні, але і всім країнам Чорноморського регіону, заявляють у прикордонній службі України. Як стверджують експерти, характер озброєння на півострові говорить про те, що держава-агресор готується аж ніяк не до оборони, а до подальшого наступу. Уздовж адмінмежі прикордонники постійно фіксують моніторингові польоти вертольотів Мі-8 та активні пересування катерів берегової охорони акваторією Чорного моря. Також варто додати, що з березня російські війська знову відновили використання аеростата «Рись». В околицях турецького міста Адана в селищі Чекалдере пройшов 13-й щорічний кримсько-татарський Тепреш. На весняне свято врожаю з'їхалися кримські татари з довколишніх сіл і міст. Пісні, танці, ігри на свіжому повітрі, звичайно, чебуреки. Кримські татари з Туреччини відзначили Тепреш, так називають в діаспорі Хидерлес. Наша мета – розвивати тут кримсько-татарську культуру, звичаї, історію. Ми хочемо, щоб кримські татари знайомились між собою. На подібних заходах кримські татари збираються, знайомляться, налагоджують спілкування. Культура кримських татар в Адані піддалася найбільшої асиміляції в порівнянні з іншими регіонами Туреччини. Кримсько-татарська спільнота цього міста в останні роки активно це намагається виправити. Долучає членів діаспори до народної культури і музиці. Для цього на Тепреш запросили кримсько-татарських артистів з Криму та Києва. Ceyhan
Kırım Tatarlarının yurt edildiği Джихан – це ve місце, де оселилися tabii ki кримські Kırım татари. Tatarlarının Звичайно ж da важливо, kendi щоб кримські kültürlerini татари підтримували і yaşatması. розвивали свою Bugün культуру. şehirlere Хоч останнім dağılmış часом olsalar багато da, роз'їжджаються по великих bir, містах, вони milli повинні kültür, ось так збиратися, bölgesi підтримувати свою ya da культуру і unsuru olarak передавати її наступним yaşatılması поколінням. lazım. Gelecek nesillere aktarılması lazım. Тепреш, який проходить раз на рік, поки єдине свято, яке збирає разом кримських татар Аданінського регіону. Ім'я Халіл, Владлен Мельников, Роман Спірідонов, Заман, АТР, Туреччина. На цю годину це все. Ефір продовжить програма «Бугунь». Наступний випуск новин о 10-й годині. Залишайтеся з АТР.